Доброго дня, шановні друзі, з вами знову я, Віктор Чумак і Чумацька правда. Сьогодні у нас Чумацька правда виходить майже в алярмовому пожежному режимі, тому що мені стала відома інформація, яку я вважаю публічно значущою, важливою і необхідною донести до вас. Як ви знаєте, одним із головних питань після Майдану це була заміна Центральної виборчої комісії. Але пройшло 4 роки і виборча комісія не мінялася. То не знаходилося політичної волі, то не знаходилося кандидатур, то не знаходилося голосів і таке інше. І от практично на завтра може стояти питання зміни частини виборчої комісії. Разом з тим, те, що відбувається сьогодні в самій виборчій комісії, похоже на серйозний посадовий злочин. Мені стало відомо, що одного з членів, діючих членів виборчої комісії, яким ще працювати і працювати, тобто яким ще залишилося працювати більше, ніж половину сроку своїх повноважень, а саме на Катерину Махницьку, чиниться за останній час тиск для того, щоб вона звільнилася за особистим бажанням. Причому цей тиск чиниться не тільки в формі прохання переводу на іншу посаду, на іншу роботу або інше, а вже прямо щодо залякування можливими санкціями по відношенню до сім'ї Махницьких і з боку НАЗК, і з боку НАБУ, і з боку Служби безпеки, і прокуратури, і таке інше. Тобто, в принципі, робиться все можливе, щоб звільнити місце це для когось в Центральній виборчій комісії. Кого ж звільнити, для кого хочете звільнити це місце? Ви розумієте, що тут питання стоїть про те, що Петро Олексійович Порошенко хоче обов'язково мати свою більшість у виборчій комісії. Але квота практично БПП, квота Народного фронту вже практично вибрана. І тому постало питання, що можна віддати цю квоту опозиційному блоку, який не представив. Але для цього потрібно змінити просто-напросто ще одну людину. Не за рахунок тих квот, які на сьогоднішній день можна забрати в Опоблоку або в Народного фронту, а звільнити людину, яка, як на мій погляд, є найменш політично заангажованою, як на мій погляд, є достатньо аполітичною і достатньо фаховою для того, щоб працювати в цьому складі ЦВК. Для чого це робиться? Ви знаєте, тут ще, скажімо так, висловлюється припущення, що це робиться для того, щоб адміністрація президента не позбавилася своїх ілюзій щодо можливості провести позачергові дострокові вибори в парламент, для того, щоб в оновленому парламенті вже, скажімо так, провести вибори президента. І підставою для такого можливого розпуску парламенту є відсутність коаліції. Скажіть, будь ласка, 4 роки ми говоримо про те, що у нас є відсутність коаліції, і президент може прозріти тільки сьогодні, сказавши про те, що це є можливою підставою для розпуску парламенту. Майже за півроку до проведення своїх президентських виборів. Це робиться тільки з однією метою, це технологічна мета. Це просто змістити фокус політики з обрання президента до обрання парламенту. Це просто-напросто зробити так, щоб наступний парламент прийшов більш-менш ручним. Але може статися так, що наступний парламент, який прийде, буде взагалі не мати більшість пропорошенківську, взагалі не зможе утворити будь-яку коаліцію, і тоді всюди люди будуть показувати в країні, що хаос в країні і хаос в парламенті утворив саме на сьогоднішній день діючий президент. Є ще одна ідея з переобранням ЦВК – це нульове переобрання. Тобто розпуск ЦВК за невизначеними якими мотивами дострокове переобрання всього складу ЦВК. Але для цього потрібно 300 голосів в парламенті і якісь хоча б правові підстави. Таких правових підстав для дострокового розпуску ЦВК взагалі немає, тому що все це ЦВК не можна розпустити достроково, воно вже пересиділо всі свої сроки, скільки тільки можна. Воно вже 4 роки пересиджує свої строки. Але, як ми знаємо, право в нашому випадку завжди підміняється до цільності. Закон підміняється до цільності, право підміняється до цільності. І тому можна що завгодно очікувати від цього складу і частини парламенту, і від цього президента. Я вважаю, що суспільство повинно про це знати. Я вважаю, що про це потрібно говорити. Тому я саме сьогодні буду говорити про це, в тому числі і на ефірах, де я буду присутній, на еспресо, на інших ефірах. Я буду говорити про те, що така може бути махлювання, я б сказав, маніпуляції з ЦВК для того, щоб президент отримав свою більшість ЦВК і вже потім, як хотів, так і проводив вибори. Тому що далі буде формування комісій територіальних, дільничих комісій і таке інше, на яке буде впливати це ЦВК. Це важлива інформація. Я думаю, що наступну Чумацьку правду ми з вами присвятимо вже не зраді, а перемоги. Ми поговоримо про те, а яка Конституція нам потрібна. Бо конституційний зуд
від політиків сьогодні перетворився на один із головних трендів. Я думаю, що ми повинні проговорити, що потрібно для того, щоб Конституція спершу виконувалася, а потім була би ефективною. Але це буде наступним разом. З вами був я, Віктор Чумак, і «Чумацька правда».